Якщо снайпер потрапляє в мішень розміром з мізинець, з 300 метрів, це хороший снайпер? Хороший професіонал. Так. А якщо ця мішень це око дитини. Це хороший снайпер професіонал? Хороший. Снайпер хороший професіонал. Людина тварюка. Вітаю. Я з Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони України. Це подкаст. Поговоримо, де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та дезінформацію в різних сферах нашого життя. Подкаст підготовлений у межах реалізації проекту про ООН» сприяння безпеці людини в Україні через реагування на багатовимірну кризу, спричинену війною, що реалізовується за фінансової підтримки уряду Японії. Сьогодні з нами в гостях. Український актор, режисер, директор державного підприємства Кримський дім, молодший сержант служби зв'язків з громадськістю, штаб командування Сили ТРО Ахтем Сейтаблаєв. Пане Ахтеме, вітаю вас! Вітаю! Дуже раді вас бачити тут. І перш за все хотіла би сказати без заперечень: ви один із найвидатніших Кремли України, Кремли – це… Кримські татари, правильно? Правильно так казати? — Ну так, да, є дві самоназви, і всередині нашого народу і досі точаться такі доволі емоційні діалоги стосовно самоназви. Mm. Частина Кремля не полюбляє самоназву частина кримські татари. Зрозуміло. І якраз мені здається, ви хто як не ви, в принципі, знаєте, які міфи і стереотипи точаться щодо Автономної Республіки Крим. Щодо Кремли безпосередньо можливо, ви зустрічали, зустрічаєте до сих пір. І які саме і як ви гадаєте, звідки вони з'явилися? По-перше, дякую вам, дякую Раді національної безпеки і оборони за те, що ви не припиняєте ставити такі, як на мене, надзвичайно важливі і дуже необхідні і стратегічні питання, тому що Кремле або Кримські татари. Є невід'ємною частиною української держави, корінний народ української держави, так само як титульна нація українці, країни і кримчаки. Чому виникають такі стереотипи? Чому вони досі існують? А вони, на жаль, ще існують, їх стало менше з початком другої широкомасштабного навали, але на жаль, вони ще існують. На мою думку, це наслідки той багато а якщо бути зовсім точним, багато роботи. Яку проводила спочатку Московія, потім Російська імперія, потім Радянський Союз. Як відомо, історію пишуть переможці, історію взаємовідносин між українцями, кримськими татарами або Січчю Запорожською і Кримським ханством здебільшого писали нами, принаймні, ту історію, яку вивчали наші батьки. Ми самі в школі, тому що я дитина, яка народжена була ще в радянському Союзі, і школу середньоосвітньо закінчував в радянському Союзі. І у мене своїх таких внутрішніх болісних кейсів, пов'язаних з викривленою історією, доволі багато. Ну там, наприклад, я в п'ятому класі дізнався, що бути кримським татарином це не зовсім добре. Тому що, мовляв, я є представником народу, який тотально всі колабора... колаборанти і зрадники а в колаборацію входили з німецько-фашистськими окупантами. Тобто тотально, і саме із за цього, потім 44-му році, за наказом Сталіна, весь Крим татарський народ, який на той час перебував в Криму, а це переважно більшістю жінки, діти і літні люди, були депортовані або в Середню Азію, або за Урал. І 50% саме в цій подорожі. Мого народу тоді загинуло, так ось, коли ти народжуєшся і зростаєш, і отримуєш інформацію з тих джерел, які тобі, ну власне, до яких ти можеш бути там, або причетним, або з яких ти можеш там, отримувати будь-яку інформацію, а яку інформацію ти можеш отримувати, коли інтернету ну, з великим рахунком да, в Радянському Союзі не було. Чому я так постійно повертаюся до Радянського Союзу, тому що переважною більшістю носіями да, цієї тези, цього фейку, що, мовляв, кримські татари і українці одвічні вороги, є, здебільшого мої однолітки. Mm. Якраз ті самі, які навчалися в радянських школах. Так, серед них є серед людей, які помилково думають, що, наприклад, надання Криму після обов'язкового повернення не тільки юридичного, а й фактичного до складу. Унітарної держави Україна відбудеться, да, і от надання статусу національної територіальної автономії кримських татар у складі єдиної неподільної держави України є таким, ну, скажімо, двигуном або такою ну, вибухівкою да, повільної дії, яка обов'язково приведе до сепаратизму. Ні, це зовсім не так. Якщо ми почнемо вивчати історію не тільки з одного радянського джерела, да, повернемось до ну, тої форми вивчення історії, яка взагалі, ну як на мене, принаймні на мою особисту суб'єктивну думку, має бути. Тобто про один і той факт, який відбувся колись, ти маєш дізнаватися з різноманітних джерел, і тільки якщо там три, а краще п'ять джерел різноманітних, незалежних одне від одного. Розповідають про один і той факт, ну, скажімо так, в більшій своїй частині, да? описовою, фактичною, аналітичною. Однаково, тоді, напевно, ми можемо приблизно. Вважати, що цей факт саме і є таким. Ну, тому що історія це саме така хібна, одна з хідних наук, да? а це навіть не криміналістика і не археологія, да? коли, ти не можеш, да, коли ти можеш помацати щось, да? і там, завдячуючи хімічному аналізу, довести там, скільки років тому або іншому інструменту, речі і так далі. Так ось, Коли ти багато років живеш в цьому наративі, коли при цьому, да, з початком цієї нової фази війни, я маю на увазі навіть не 22-й рік а а й рік, збільшується оця гібридна складова, да, інформаційний вплив, в якому обов'язково є наратив, що не тільки кримські татари, взагалі люди. Українці навіть за національністю, які мешкають на сході України, на заході України, там, на північі України або, ой, Україна, або на півдні України, вони ну, так за замовченням, як то кажуть, да, вороги одне одному. Чому? Ну тому, що так краще керувати, що Римська імперія залишила на постулат. Поділяй та володарюй. Да? Коли народ не об'єднаний, я кажу зараз банальні речі, але від того вони не є менш е, е, актуальними. актуальними да. Коли ти живеш на території незнання, коли ти не знаєш, хто мешкає поруч з тобою, чому він так розмовляє? Чому він заварює каву от таким відповідним чином? Да? Чому, врешті-решт, слово Майдан, яке стало всесвітньо відомим, да, завдячуючи. Тої історії, як свідками і учасниками якої ми з вами є, воно тюркського походження, а якщо казати конкретно кремли, да? козак, бочка, штани, тютюн, табак, навіть слово хохол, яке перекладається з мови моєї мами як син неба, але було спотворено, навмисно спотворено. Ким? Ну точно, що не українцями і не кремли. Так чому тоді так багато маючи в музиці, у філології? В побуті так багато спільного, так багато спільновізкових перемог над одним і тим самим ворогом. Чому тоді досі існує? На жаль, подекуди такий наратив, що Національна територіальна автономія Кримських Татар є вибухівкою повільної дії задля існування самої української держави. Очевидно, що цей фейк, інформаційна війна, да, інформаційна зброя, яку використовує наш. Ворог для того, щоб внести розбрат. Пане Охтеме, ось 91-рік. Давайте візьмемо з Дня Незалежності України. Багато хто навіть в той час не розумів, що таке шкідливий інформаційний вплив, і як він діє, і, в принципі, 54% представників Автономної Республіки Крим проголосували за незалежність України. Але все ж таки. Який був інформаційний ландшафт тоді? Що люди дивилися, що бачили, і чому так повпливало це, і що відбулося 20 лютого 2014 року? Що говорили тоді, як пояснювали уряд Російської Федерації? Що вони роблять? Хороше питання. На мою думку, до того часу настільки була величезна втома, загальна втома від тої брехні, від того, що ну люди почали? Все ж таки ці е, сили, які зсередини руйнували да, цю нелюдську структуру, якою був Радянський Союз, вони якраз, як на мене, і від, е, знайшли своє відображення потім от в цьому голосуванні, да, навіть в Криму, що 54%, да, а вже на той час, все ж таки, якщо е, ну, йти від статистики, е, е, яка каже, про те, що і на той час э, російськомовного населення в Криму вже була абсолютна більшість. Тобто, наскільки на сильно да, було бажання і асоціація э, комуністичної партії Радянського Союзу, тим більше, що Російська Федерація перейняла на себе да, ну, типу, э, була нащадком Радянського Союзу в контексті всього зброї там, да, ну, і, так далі, і так далі. І взяла на себе. Э, Цю роль тому що місії назвати це складно, і а, да, і було розуміння. Ну як на мене, іс і асоціація, і паралель з тим, що Росія це от, да, радянський Союз нащадок. Угу. А все ж таки в Україні в Криму ну, є шанс жити інакше. І мені вдається, що от ця от ну невеличка різниця, да, в 4% 54%, чотири відсотки це якраз і відбулося завдячуючи тому, що багато багато років ну просто всією своєю роботою, скажімо так, де радянський союз унеможливив повернення внутрішнього або голосування да, за те, щоб залишитися в складі або перейти до складу, або не голосувати за незалежність України. Як такої, як незалежної держави, да? і там попроситися до Росії? Ну, пане Ахтеме, наприклад, да, завтра відновлюємо контроль в Автономній Республіці Крим, і все ж таки 10 років люди були під іншим куполом, під іншим інформаційним куполом. І якщо суто відокремити політичні процеси, угу. що можна зробити прямо завтра для того, щоб повернути або зробити ось цю лагідну українізацію про те, що ви кажете? Важливе і гарне питання. По-перше, вже вчора, і я знаю, що така робота проводиться. Ми маємо сформувати величезний доволі. Перепрошую, прошарок професіоналів в різноманітних напрямках тут на території матерікової України, які потім стануть працівниками або, скажімо так, державними волонтерами. На місцях, де, які будуть проводити державну політику України європейську, демократичну, з невідворотністю покарання за скоєний злочин, коли він буде доведений через суд, але з невідворотнім покаранням. Тому що якщо дати е, злочинцю можливість піти від покарання, це просто наразить на те, що ми знову і знову будемо натикатися на це відповідно до скоєного злочину. Я не вважаю склойним, ну, скоєним злочином, наприклад, отримання російського так званого паспорта. Для мене це, перепрошую, Аусвайс за для переміщення по тимчасово окупованій території. Або для того, щоб принаймні тебе зайвий раз не затримували на вулиці і не запраторювали в СІЗО. В ШИЗО, для того, щоб там, нібито з'ясувати твою особистість. Але я вважаю зрадою, коли державні чиновники, свідомо, да, або військові, або працівники, там, Служб безпеки і так далі свідомо переходять на бік ворога і працюють на нього. Не мені, скажімо так, виносити вирок, да, тому що я не є суддєю і не є слідчим прокуратури і так далі. Але принаймні ну, здорового глузду мені вистачає, щоб розуміти, що. Дійсно, на мою, принаймні, особисту думку, да, є злочином прямим. А що є необхідною річчю для того, щоб зберегтись і вижити, і допомогти зберегти свою родину і дітей, якщо це змушений крок, з'ясувати, по-перше, і знайти тих зайників. Одночасно з цим вести себе по відношенню до людей, які не роблять. Збройного спротиву поверненню України в Крим і Криму до України. Максимально як до своїх співгромадян. Водночас з цим провести перепис населення і з'ясувати, скільки новоприбулих. Ми приблизно знаємо всі ці цифри. Ну, я би зробив би так, що. Дав би рік офіційно для того, щоб кожна людина, хто хоче залишитися громадянином України відповідно Криму, жити, працювати, має здати іспит на знання на бутовому рівні державної мови і історії цієї держави. Хоча б для того, щоб завтра він не сказав, що не проходив цього іспиту. Стосовно, як утворилася ця держава, що таке Крим всередині цієї держави, і кому історично він належить, той Крим. Що це зовсім не ісконна російська okay. територія. Іще один міф і фейк. Якщо людина не хоче цього робити, якщо ця людина не злочинець і не доведена, що злочинець, але не хоче цього робити, водночас хоче залишитися жити окей. Живий. Працюй, сплачу податки, отримуй всі ті відповідні від держави зобов'язання, да, які має держава надати своєму громадянину, але за двома виключеннями: ти не можеш обирати владу будь-яку, і не можеш бути у владі будь якої Тому це як що це шумарон, як на мене. Ти настільки не поважаєш країну, в якій ти живеш, що не хочеш вивчити мову, історію цієї, країни, але хочеш користуватися тими благами, тими привілеями, які надає справжня демократична європейська країна. Справедливо. Ти не будеш тут тоді формувати свій порядок денний, як ти це вважаєш. Ну тому що ти демонструєш свою зневагу: Окей, ми демократичні, да, європейські люди. Ми не будемо тебе е, саджати в'язницю. Ну, Каже закон України, так? якщо ти відмовляєшся розмовляти українською мовою. Але тоді ми відмовляємось від твого голосу. Тебе як виборця. Тебе як виборця, і тебе, як е, можна владця. Ну, приблизно так. Я не кажу, що це ідеальний е, варіант. Е, але тому що величезний кейс ще освіти. В нас так багато е, власної традиції, власних культур. В такому надзвичайному різноманітті, що ми не потребуємо якихось чужих ідолів, тим більше фейкових, побудованих на фейки, спотворюючих нашу з вами історію, що нам вистачить точно на гордість, на емоцію, на освіту, на сталий розвиток. І ми маємо це плекати, ми маємо постійно займатися своєю освітою, своєю, своїх дітей. Не дарма Голдумаєр колись сказала, що коли в Ізраїлі стануть надзвичайно поважними і підтримуваними державою, в тому числі в частині їх зарплатні професії, вчителя, лікаря і військового, от тоді ми відбудемося як держава. І це правда, ми живемо, от знаходимо кожного дня цього підтвердження. Пане Ахтему, ось внутрішню базис, так скажемо, ви розказали. Я згадала нашу першу зустріч, і ми якраз обговорювали про закордонний вплив так, дезінформації, і я розказувала про цей маніпулятивний документ від Російської Федерації про 25 наративів про Крим, які вони переклали на досить багато мов для того, щоб розповсюдити там, починаючи з ситуації 2014 року, до там, куди туристам піти в Крим? Ну, Дуже маніпулятивна е, історія. І все ж таки за кордоном Росія також в них ж ресурсів багато, вони також впливають, вони роблять ось цей шкідливий інформаційний вплив. І зі свого боку, ви казали, що ви дуже активно, і, в принципі, ми це теж бачимо промовтите так, Україну за кордоном. І можливо, там або особисто ви зіштовхувалися тут внутрішньо з дезінформацією. І, можливо, є такі історії, які вас зачепили за живе, так скажемо. Ну, починається з того, що дійсно Росія вкладалась, і зараз продовжує дуже сильно вкладатися в хедлайнерів, які промотують в ту саму високосвідчену мовляв Росію. Росії. Да? І таких прикладів дуже багато. І Дригенгергіїв, і Санкт-Петербургський Палет і, і, і так далі, І на Заході да, вже багато років, багато десь річ, пересічний громадянин він асоціює Росію якраз от, да, з тими людьми або з тими колективами, художніми, не не ну, власне, яких він бачить і захоплюється. Да? Ну, тому що, просте порівняння. Які приводить постійно мій е, тато. Якщо снайпер потрапляє в мішень розміром з мізиниці mm -hmm. з 300 метрів, це хороший снайпер. Хороший професіонал? Так. А якщо ця мішень це око дитини. Це хороший снайпер, професіонал? Хороший. Снайпер хороший професіонал. Людина тварюка. А, і вони цим надзвичайно професійно користуються. Тобто потім ну, є, є така, знаєте, напівлегенда, напдокументальний факт. Тому що розповідав один з моїх товаришів і побратимів, який в той момент якраз був свідком цього моменту. В Севастополь пі після так званого повернення в лобках Криму до складу Російської Федерації заїжджає механізоване, механізоване підрозділо російських військових. На броні сидять. Не представники російського народу, а з Північного Кавказу. І звертаючись до тих, хто їх зустрічає з транспарантами в Росії, з Росією на віки і так далі, звертаються до них російською мовою, але ну, з акцентом, да, там, і відповідно виглядають. Ті, хто їх зустрічає, трошки в шокі. Ну, вони точно очікували зустріти. Ну, Якось інакше виглядаючи російський, да. нашов один із тих, хто зустрічав, казав: А ти очікував, ти ж ждав Тургенєва з Чеховим? Вони ще зайняті немножко, да, під'їдуть чуть позже. Тобто вони самі навіть не знають, я маю на увазі, всередині Росії. Але назовні, тобто для своїх співгромадян в них є, є один кейс. Що всі навколо вороги, що воюють вони не з Україною, а з НАТО, що високодуховна Росія, яка є світочим і єдиним поборником того, що може називатися чистотою святості, і так далі. Хоча і це фейк, ми всі чудово знаємо, що навіть існування самого московського патріархату є незаконним навіть з точки зору релігійної. Немає жодного підтвердження, що їм надали це право, і це вже відомо всьому світові, окрім тих, хто живе всередині Росії, тому що знову ж таки вони знаходяться. А здебільшого, на жаль, бажають знаходитися в своїй інформаційній бульбишці, тому що інакше їм прийдеться виходити з зони комфорту. А ми всі, як живі люди, знаємо, наскільки це важко визнавати, що там половина свого життя або переважно більше свого життя, ти помилявся. Повіривши там, в такий наратив, завжди ж зручно вірити в те, що ви Бога-ізбраний народ, що ти є одним із тих, хто Богом ізбраний, це приємно ізбраний. чути. Це просто. не тільки приємно чути, це навіть ходячи там, в білих кросівках по багнюці у себе посеред міста, десь там трошки далі, чим 100 кілометрів від Москви. Але всередині себе вважати, що ну так само і має жити Бога ізбрана людина, яка в білих кресівках ходить по багнюці, і що у нього не, в, от... в приватному будинку немає туалету, тому що ну як це, навіщо? А... Ну це ж поодинокі випадки, і я а, сам бачив ці надписи на стінах, коли наш підрозділ заходив в Ірпіні, в Гостомелі, в Бучу. І коли ми знімали там, що. Ненавиджу у вас комп'ютери в класі, навіщо вам туалети в приватному будинку? Жируєте? Тобто, це ж до, до якого скотського е, стану потрібно було довести свій народ, що вони вважають, бувши в, в користуванні санітарний інструмент, такий Унітаз, однією з головних нагород е, е, да, цієї війни для себе, а потім переправляють там пінетки. Дітей, які вбили своїм дітям туди, або унітаз туди. Це до якого стану просто, ну, відсутності гідності і взагалі розуміння, що можна, чого не можна, що допустимо, що. ну... І для мене це питання ну, культури, якщо казати, в самому широкому сенсі освіти, знання своєї історії і так далі. Вони підміняють це так званим Потьомким ксімі. Селищами Патьомкінської деревні, да, коли фасад у вигляді представників, да, які прикормлені владою, да, їм дають ресурс. От вони за кордоном представляють от таку, мовляв, велику духовну Росію, тим самим да, створюючи от такий міф про це. А потім приходять інші. чи існує хоча б одна країна в світі, яка після того, як туди вступила вступив чобот російського солдата? Яка стала дійсно краще жити? Можливо, є, я не знаю. Можливо, я помиляюсь. Ну, наскільки я знаю, ні. Не існує. Тож не існує. Теж таких не знаю. Вони навіть своїх друзів зраджують постійно. І не дарма Бісмарк сказав, що будь-який договір з Росією не вартує того папіру, на якому він підписаний. І це підтверджується всім існуванням. І тому фейк, брехня. Створення Патьомкінських деревень де, селищ такого фасаду, за яким всередині нічого, окрім жаху, приниження катування і смерті немає. На жаль, я кажу це щиро. На жаль, це вся історія існування цієї держави. Вся. Пане Ахтема, не можу не погодитись з, вашими, з вашим досвідом. Це дійсно так. І ще кожного разу ви кажете, що це цитата когось, але для мене це вже ваша цитата, що зараз я скажу, людина є результатом культури та його оточення. Це дійсно так. І завдяки вашому, наприклад, внеску у Культурну спадщину України ми дізналися і дивимося багато ваших фільмів. Таких, як Хай Тарма, Южа Молитва, «Кіборги», нещодавні Мирний 21, ну і багато-багато інших. Завдяки такому контенту ми розуміємо історію тодішню, сьогоденню і можемо ще прочитати, да, як завжди, надихаємося, коли бачимо фільми, треба ще перечитати на всяк випадок. От. І все ж таки до сих пір, як ми проговорили, багато є контенту фейкового. На жаль, всередині нашої країни так само так, є такі і факти. Ось бачу особисті поради. Що з цим робити? Як е, тримати голову холодною і не піддаватися емоціям. Напевно, складне питання. Я, в принципі, доволі емоційна людина. І особливо в такий час, коли дуже багато ну, існує страху, це природньо, да, там, за своє життя, за життя своїх близьких, ну і так, далі, і так далі. І емоції різного різної якості, різної напруги. Наприклад, коли тобі особисто самому фізично от, да, відчуваєш страх, для мене ну, от, заняття чимось, що я можу робити, навіть не замислюючись. Мені допомагає. Ну, наприклад, там, набивати набоями магазин, або підмітати підлогу, або мити посуд, або а, там, ну, купати город. Тобто, така от звична да, рутинна робота. Рутинна робота, яка оцей самий ритм. Тому що ми дуже сильно пов'язані, ну людина і її емоції надзвичайно сильно пов'язані з нашим тілом. Просто як актору, як режисеру, можете повірити, якщо ви хочете викликати всередині себе необхідну емоцію, зробити відповідні рухи декілька разів. Ну і принаймні, якщо вона ну, не стане щирою, ця емоція, да, то от ви всередині себе почуєте, відчуєте. Що ви наближаєтесь до тої емоції, яка вам необхідна. Я зараз здебільшого кажу про акторські інструментарій, як такі, да? але він допомагає. Це вже опробоване ну, просто сторіччями задля набуття відповідного стану, чи то спокою, чи навпаки там, агресії, чи лірічного настрою, ну і так далі. і так далі, і так так далі, далі. Є певні, ну, вони не складні, практики. Якщо казати про те, як, е, ну, які інструментарій має бути на всіх однаковий, напевно, його не існує. Напевно, можна казати про те, що все, що допомагає боротися зі страхом, з невірою, якщо допомагає спілкування одне з одним, спілкуйтесь. Якщо допомагає, не знаю, музика, слухайте музику або створюйте, або грайте, навіть якщо ви. Граєте ніяк не а, пагані, пагані, ні, Да. Ну, я, наприклад, взагалі, на жаль, не граю, а переважно більшість слухаю. Тобто, все те, що вас не руйнує, все те, що не руйнує от поруч з вами, знаходячи з людину, а навпаки, допомагає вам переборотувати цей страх, да, робить. Це може бути самі такі побутові речі. Я абсолютно переконаний в тому і маю підтвердження. Особливо під час другої широкомасштабної навали, що багато років ми не звертали увагу на надзвичайну роль особистості, в тому числі в створенні історії. А ця особистость саме ти, кожен кожен з нас має право, має можливість принаймні обирати собі своє життя своїми рішенням, своїм голосуванням, своїми діями, своїм поступком і вчинками. І навіть якщо це. Не змінить глобальну ситуацію на світі, принаймні глобальну ситуацію навколо тебе, це точно той інструментарій, який принаймні зробить перший крок. Я знову ж таки не пам'ятаю людину, на жаль, яка перебуваючи в концентраційному таборі під час Другої світової війни, сказав, що для того, щоб вижити в цьому. Ти маєш мати якусь мету, сверхмету всередині себе, заради якої ти захочеш жити. І вона тобі допоможе вижити там. Ну, не завжди це відбувалося так. Багато людей мріяло вижити. Але саме та мета, заради якої варто вижити, якщо у тебе є хоча б мінімальна можливість і сили це зробити, вона точно тобі допоможе. Ми маємо вірити в те, що робимо. Маємо не приховувати те, що ми боїмося, але ми не панікуємо. Маємо знаходити підтримку одне в одному і робити все для того, щоб і ми самі, і оточуючи нас, люди знали точно, що твоя свобода закінчить там, де починає свобода іншої людини. Що твоя неосвіченість не є а, твоїм прапором мовляв, у тебе не було часу дізнатися про свою історію. І сьогодні я можу казати, що ти мій ворог тільки тому, що я так вважаю. Не вивчаючи історію, тим самим наражаючи на небезпеку і себе, і мене. Тому що я теж мовчати не буду, якщо ти так будеш мене, а цим скористується ворог. Тобто освіта, яка базується на, гумані... на гуманістичних цінностях на власному контексті своєму, україноцентричному, віра в те, що справедливість є. І невідворотність покарання за скоєний злочин. Я не знаю, чи всі заповіді я назвав. <сि> <сि <ơi> але але, але принаймні ті, які, які, на мою знову ж таки, особисту думку, принаймні могли б допомогти. Ну, точно, що мені і е, тим, з ким я розділяю такі подумки, е, зміцнити віру в те, що ми врешті-решт е, опинимось і будемо жити в країні, про яку мріємо саме і в якої будуть Мрієте жити, наші діти. Дай Бог. Амінь. Дякую вам, пане Ахтеме, за ваш час Дякую. за цю розмову. Ми сьогодні дізналися про багато міфів і стереотипів з приводу Автономної Республіки Крим та представників Кремли. І підписуйтесь на наш канал. Ви дізнаєтесь більше про міфи і стереотипи в різних сферах нашого життя. І бережіть себе до спокійного дня. Дякую.